ДТБ. Я був звичайним студентом, відповідно до положення про студентське самоврядування в нашому університеті. Так, будь-який студент має право бути кандидатом в голови студентського парламенту університету. Тут можна розказати або багато, або лаконічно. Ідеальний університет – це місце, після закінчення якого ти зможеш працювати. Значить, перше за все – це якість освіти. Ми маємо перестати осмислювати те, що відбувається в університеті, в поняттях кількості. Це не аудиторія, куди ми приходимо, приходять різноманітні викладачі, починають читати лекції з пожовклих листочків, так, або коли ти маєш писати реферат від руки, так, або коли ти проходиш лабораторію і ти не можеш виконати лабораторну роботу, тому що, вибачте, просто бракує певного інвентарю чи ще чогось, так. Студентство має сьогодні стати активним учасником регуляції процесів якості освіти. І ми маємо перестати мислити, якби і університет сам, да? Як забити нашу голову якнаймога більшою кількістю знань, щоб з нас виховати спеціаліста широкого профілю. Да? А все ж таки, перш за все, виховати фахівця, який необхідний для сьогодні, для України і для світу. І найголовніше для України. У мене дуже багато приятелів та знайомих з різних факультетів. І ми дуже часто спілкуємося, ну, звичайно, нашого університету, факультеті. Ми з ними розмовляємо про проблеми, про недоліки та гарні сторони нашого університету. І якось у такій дружній компанії дійшли до ідеї, що нам необхідно зібратися, записати усі ці ідеї разом, а потім ця, по суті, декларація переросла в нашу програму. І після цього ми вже зрозуміли, що наші шанси – це піти та виставити свою кандидатуру на вибори, сформувати команду та наші ідеї донести до усієї студентської спільноти. Я прагну на КНУ зробити так, щоб після закінчення студенти, які бажають, у них немає просто можливостей, вони мали свій портфоліо. Могли вже після закінчення університету стажируватися або працювати. Це можливо зробити на базі нашого університету. І хочеться зробити наш вуз більш європейським, зробити електронні щоденники, які будуть відображати в реальному часі успішність студента. Він буде бачити, він написав семінар, і на наступний день вже може побачити, скільки він отримав балів за той чи інший семінар. Я завжди любив документи. В дитинстві для мене професія директора пенсійного фонду це була просто це щось було неймовірне, тому що просто мене. А? Там справа навіть не була. Мені головне це не люди, не жіночки. Мені це були документи. Це я просто бачив тоді в дитинстві, в мене така була до того тяга. Я в дитинстві відповідав, я не знаю, підросту знаю, але я знаю, що якщо я щось рішу для себе, я зроблю все, щоб добитися цього цілі. У мене є невеличкий талант щодо співу, я співаю академічний вокал, а щодо спорту, то у мене є професійний розряд з плавання, а також люблю пограти в футбол зі своїми друзями. Я дуже інколи можу дуже відпочити. Я люблю відпочити, але воно не шкодить моєму навчанню. Я стараюся не відпочивати у свій вільний час після підготовки до семінарів, модулів і інших. Зі мною нема конкретної людини. Зі мною є моя команда, в мене є брат, який мені радить деякі речі. Ну, бо він старший, він, так сказати, у нього досвіду побільше, але тим не менш, я йду сам, я цього рішив, і моя команда це підтримує. Фінансування чи в чому, я не знаю. Ні, в нас це фактично, ну що, за мною, по-перше, стоїть студентський парламент університету, який фактично висунув мене як кандидата. За мною стоять 1700 студентів, які підписали підписні листи
і висунули мене як кандидата в голову студентського парламенту університету, якщо там треба було можливо, скільки необхідно, 500 з копійками, я не пам'ятаю. І за мною стоїть, ви розумієте, перше, це неоплачувана робота. Це праця, коли дивляться, буває, на тебе, говорять, нема чим займатися, так? Я розумію, що ні, є чим займатися, і все ж таки волонтерські засади, не волонтерські засади, не це не головніше, не форма, а зміст. Це певний такий заклик, до якого завжди полюють. Мені ім'я треба назвати чи як? Ні, ні, ні в якому разі. За мною не стоїть жодна конкретна людина. А якщо вже так поставили питання, то якщо за мною хтось і може стояти, то це лише моя команда та люди, які мене підтримують. Ну, якщо порівнювати мене і Зеленського, я кажу відкрито, що за мною ніхто не стоїть. У мене є команда, яка готова реформувати на краще наш вуз. Ось хіба що вони за мною стоять, але вони є опорою моєю, яка завжди мені допомагає, підказує і все, що потрібно, порадить.